Ранок минулої п'ятниці добряче налякав жителів Липчі. Люди прокинулися і за вікном побачили страшну картину. Вода прибувала з усіх усюд, залила вулиці, двори і городи. Вийти з хати було лячно та й подекуди взагалі неможливо. Дощити не переставало, менш як за добу. Не зволікаючи, місцеві почали рятувати уцілілу техніку та худобу. Під час стихії мова йшла навіть про евакуацію людей. П'ятницю 3 лютого, вже після 22 години ночі, коли прорвало дамбу, була евакуація, вивозилися жінки з дітьми, перестарілі, пенсіонери. Навіть були такі випадки, що вивозилася худоба. Наразі минув тиждень, однак наслідки негоди досі даються в знаки. Постраждалих тут чимало. В загальному було підтоплено 100 дворогосподарств. Комісія, складена з депутатів сільської ради, провела обстеження. Багато людей відмовилися, складено було 60 актів. Селянам великої біди завдала крижана вода з тамтешнього потічка, яка почала підніматися та виходити з берегів. Як наслідок, підтоплені підвальні приміщення та надвірні споруди. Вода дісталася навіть житлових будинків. На щастя, вона не проникла у самі помешкання, однак чимало техніки та понівечені паркани вже металобрухт. Люди з острахом згадують нещодавню негоду. Найбільше постраждали мешканці 4 сільських вулиць, що межують з водоймою. Затопило підвальні приміщення, затопило побутову техніку. З башенку 2 котли винесло двері. Вода була по коліна. Все затопило. Затопило комору, затопило котельню, хлів, кухню літню. Було багато льоду. Поки приїхали МЧСники, почали зривати лід, а вода не зупинялася, затоплювала всі приміщення. Пані Марія розповідає, що з наслідками негоди боротиметься з чоловіком ще довго, адже мешкають вони у підвальному приміщенні будинку. Їм наразі необхідний ремонт. Тепер чоловік зриває обої, зірвали поли, паркети, все, але техніку треба відновлювати. Камери, що ми все накупляли за 40 років, а то тепер все в нас затопило. У селі через потічок є 8 пішохідних мостів, з них 4 зруйновані. Наразі один вже відновлюють, щоправда, власними силами. Ми вже підготували звернення в район, в область, в водне господарство. І, відповідно, плюс своїми силами будемо допомагати, співфінансувати, дещо можливо, будемо ліквідувати все. За коментарем ми звернулися і до місцевих рятувальників. Загалом, з 3 лютого в міському районі було підтоплено 163 дворогосподарства в 16 населених пунктах. Житлові будинки не підтаплювалися, підтаплювалися тільки дворогосподарства, колодязі. У Липчі, якраз в п'ятницю на 3-го, на 2-го була сама важка і критична ситуація. На сьогодні паводок пройшов, льодові затори, внаслідок яких і сталися підтоплення, усунені. Відтак ситуація наразі стабільна, принаймні так запевнили рятувальники.